вже відбувається великий дерибан землі. Це питання там порушувалося про те, що без всякого, ну, депутати через військовий стан не можуть подивитися відповідно ці земельні ділянки, от, і все зразу безкоштовно передається. Ну, тобто вона, на їхню думку, це не прозорі схеми. Будь ласка, зверніть увагу. Обов'язково, я одразу зауважу. Знаєте, є така, в серпні місяці звернулися місцеві мешканці Вінниці щодо того, що біля центрального входу центральний ринок міста Вінниці, що незаконно ведеться будівництво. Прокуратура провела відповідну перевірку, звернулася з послугою щодо скасування рішення міської ради по виділенню земельної ділянки відповідною поза конкурсною основою. Що це означає? Що було право власності на два МАФа, 2,5 та там 3 квадратних метра, та під ці МАФи виділили набагато більшу земельну ділянку без проведення відповідного аукціону за 1,8 мільйонів гривень, що вартує близько 400 гривень один квадратний метр. Тобто це не має так відбуватися, прокуратура відреагувала, звернувся з позовом, суд першої та апеляційної інстанції не підтримав позов прокуратури та залишив рішення міської ради в силі. Однак Верховний суд 7 листопада задоволено касаційну скаргу прокурора та повернено на новий судовий розгляд наш позов. Тому будемо домагатися у всіх таких випадках реагування відповідного і законних дій. Є законна процедура, законом прописано проведення аукціону. Будь ласка, проведіть аукціон, продавайте землю, будуйте, якщо то містобудівні умови дотримуються, будуйте то, що ви хочете будувати. Але викуповувати по якимось сірим схемам, ну, ми будемо реагувати на всі такі питання. Але ті люди, які це зробили, вони будуть притягнуті до відповідальності? Дивіться, є питання кримінального характеру, є питання цивільно-правового господарського. Тут питання, була неоднозначна практика навіть у Верховному суді щодо того, по порядку виділення земельної ділянки. Є порядок виділення земельної ділянки для власника приміщень. Але остання практика Верховного суду, що вони повинні бути співрозмірені. Тобто, якщо ти використовуєш МАФ 2,5 метра квадратних, то виділяти гектар землі під використання цього МАФа – це є неналежним рішенням, і це є фактичним ухиленням від проведення аукціону.